Доброго всім дня. Моє ім'я Лисенко Петро. Я художник і входжу до складу журі Golden Time Talent 62-го сезону. Я з великим задоволенням і захопленням ознайомився з представленими творами мистецтв таких талановитих учасників цього сезону. Неймовірні ідеї, техніки, матеріали. Але я би хотів поставити високу оцінку таким художникам в цьому сезоні, як Юрій Язан, дуже сильні роботи, Катерина Шемет, Супряткіна Наталя та Шпуліна Антоніна, Валерій Москальчук, Курманкадзі Кадиров, Наталя Ємельянова, Гущина Таня, Роман Омілян, Теона Кісільова, Віві Люкс Крістал, Валерія Губер, Наталя Новосолова, Майя Коба, Вікторія Марценюк, Софія Дмитрієва, Нагорова Сабіна та Туана Каракан. Я дякую всім учасникам цього сезону. Я дякую вам, що ви приймаєте участь в таких конкурсах. Ви розкриваєте свою творчість світові, і світ обов'язково вам відповість. Кожен з вас знайде своїх шанувальників, і успіх прийде до вас. Я вдячний організаторам цього конкурсу, що дає можливість таким талановитим людям розкрити та повірити в себе. Я всім бажаю творчих успіхів, натхнення, здоров'я, щастя, вдачі та миру.